не сумніваюсь. В доповіді вечірка мені особисто від командуючого повітряних сил. У мене дуже проста позиція. А можна допустити Україну на місце? Чесно? Чесно. Я вважаю, що ми маємо на це право. Поки слідство не закінчилося. А можна не казати остаточно місце? Якщо немає слідства, то ми не справимо. Спільні слідчі групи. Шановні, чи 19 за те, що ви це чітко підтверджуєте. Але, будь ласка, застосовуйте всю вашу лінію. Штати і Китай разом відзначили неприпустимість будь-яких погроз застосування ядерного.